Це пісня нашої команди КВН. Найбільшого двохметрового хлопця посадили під стіл, і він крізь каструлю без дна висунув руку, а на руці була іграшка кіт. І казав, ну там рецепти оголошував, казав, ми зараз будемо готувати сосиски в тісті. А кіт виглядає, ну це іграшка, і каже, беремо тістя, годуємо сосисками, отримаємо сосиски в тісті. Ну і зрештою це борда розсердившись, хапає цього кота, кидає в каструлю і співає пісню про зажареного кота. Поделимо на кислота тушка свійського кота. Спочатку знімемо міха, щоб не попала в рот блоха. Давай все жаримо кота, давай все жаримо кота. Ще треба уксусом полити і посолить, і поперчить. Якщо не дуже він худий, від майонезом він смачний. Засунемо петрушку в рот, а моркочку наоборот. Красиво лапки підіжмем, а хвостик зовсім відірвем. Як гості всі до нас прийдуть і щось з собою принесуть, тоді кота ми подаєм і назовем його кролем. Разом давай все жаримо кота, все жаримо. Давай все жаримо кота, все жаримо. Давай все жаримо кота.